Росія заблокувала рішення ОБСЄ щодо контролю російського кордону. Про це йдеться у повідомленні місії США при цій організації. Фахівці звинуватили Москву у створенні необґрунтованих обмежень для моніторингу. Вони наголосили, що Російська Федерація втратила чергову можливість сприяти вирішенню конфлікту на Донбасі. США також закликало Москву до підтримки повного виконання Мінського протоколу. Нагадаємо, згідно з домовленостями, контроль має здійснюватися над всією ділянкою українсько-російського кордону в зоні АТО.